неділю, 1 травня, Art Country виповнюється 1 рік. З приводу цього ми влаштовуємо в центрі міста благодійну виставку-аукціон. Такою була наша ідея, ми хотіли дуже по-сімейному відсвяткувати все, але до нас доєдналась маса талановитих крутих людей, які допоможуть нам і своїми ідеями, і своєю творчістю, мистецтвом, діяннями, тому що всім нам потрібно світло, всім нам потрібно таке свято-світло, яке допоможе нам зберігати спокій і мир в наших серцях. Виставка відбудеться з 12 до 16 в центрі міста біля готелю «Сміла». На виставці будуть представлені роботи дітей, викладачів мистецького простору, також наших друзів-художників. І буде невеличкий ярмарок, всі кошти вилучені підуть на підтримку ЗСУ. Також буде перформанс, коли кожен бажаючий прохожий може долучитися до нашого величезного полотна, як символ об'єднання нашої країни. І таким чином ми підтримуємо і наших містян, і гостей нашого міста. Я взагалі займаюся пошивом одягу, але дуже люблю різні творчі проекти, люблю організовувати щось цікаве. Вже не один захід був проведений мною в місті, і в мене дітьониш почав ходити в студію Art Country. Я Юлі кажу, що в нас є ідея зробити невеличкий збір коштів для ЗСУ. Вона каже, в нас день народження студії. То ми доєдналися, я запросила своїх фотографів смілянських, також ми зараз в гостях фотограф з Києва. І ми всі хочемо долучитись до збору коштів і зробити якийсь невеличкий такий собі перформанс, щоб люди посміхнулися, пообнімалися, зустрілися і нарешті провели гарний час. Тому що в місті дуже багато зараз не тільки смілян, а й гостей міста, внутрішніх переселенців, і людям потрібно чим зайнятися і познайомитися з тими людьми, які щось вміють в місті робити гарне і красиве. Тому ми всіх чекаємо до нас в центрі міста, коло ресторану «Сміла», і будемо фотографуватися і обійматися. Для того, щоб сфотографуватися, потрібно принести з собою гарний настрій, взяти сім'ю, дітей, друзів і будемо робити добрі справи разом.